Доброго дня! Ми продовжуємо знайомство з різноманіттям ссавців. Сьогодні будемо говорити про хоботних, хижих та листоногих тварин. Назву хоботних визначає їх основна ознака, тобто наявність хобота. Хоботні представлені тільки сімейством слонів. Вимерлими представниками є мамонти і мастодонти. Слони – найбільші наземні тварини. Хобот являє верхню губу і ніс, що зрослися між собою. Він складається з сухожиль і м'язів, завдяки чому володіє значною силою. Особливий хапальний пристрій, яким він закінчується, дозволяє йому піднімати із землі дрібні предмети. Хобот є дуже важливим органом, тому що через коротку шию рухи голови у слонів сильно обмежені. За допомогою хобота слони піднімають предмети із землі, зривають листя з дерев, дихають, добувають їжу, п'ють, захищаються, виражають свої емоції, позбуваються від паразитів, купаються. Ще однією відмінною особливістю хоботних є наявність у них бивнів, які ростуть протягом всього життя тварини. Бивні являють собою видозмінені різці. Ікла у слонів відсутні, корінні зуби мають складну поверхню, необхідну для розтирання рослинної їжі. Вони функціонують приблизно 15 років, після чого замінюються на нові. Шкіра у слонів товста і майже повзбавлена волосся. Ноги колоноподібні і закінчуються 5 пальцями, що частково зрослися між собою. На пальцях є невеликі копита. На підошві під шкірою є особлива жилеподібна пружна маса, що дозволяє слонам ступати зовсім безшумно. Крім того, коли слон опирається на ногу, підошва розширюється, немов набухає, опорна поверхня збільшується. Але досить йому розвантажити ногу, і вона набуває перевісної форми. Тому слон легко переборює болотисті драговини і не тоне. Ще однією відмінною рисою хоботних є величезні вуха, якими вони регулюють температуру тіла і вловлюють звуки, навіть з далекої відстані. Череп слонів має значні розміри. Однак його мозкова частина в порівнянні з тілом має скромні розміри. Мозок у слона важить 5 кілограмів, що приблизно складає 1/500 від маси його тіла. Всі представники хоботних є рослиноїдними тваринами. Велику роль в процесі травлення у них відіграє кишкова мікробіота. Слонів приручали з давніх часів. Вони перетягували важкі речі, корчували ліс, брали участь у боях. У сучасному тваринному світі їх залишилося 2 види – африканські та індійські слони, які зустрічаються відповідно в Африці та в Азії. А от до хижих відносяться тварини, які живляться переважно тваринною їжею. Вони мають добре розвинені ікла, а один кутній зуб з кожного боку щелепи перетворився в так званий хижий зуб. Хижий зуб має великі розміри та гострий ріжучий край. Цей зуб хижаки використовують для подрібнення кісток та перерізання сухожилок. Всі зуби вкорінені і проходять стадію молочних. Кишечник у них короткий, що зв'язано з вживанням висококалорійної і легко перетравлюваної їжі. Ключиці у хижих рудиментарні або взагалі відсутні. Передній мозок з великою кількістю звилин і борозин. До хижих тварин відносяться вовчі, котячі, куницеві та ведмедеві. Вовк, собака, песець, шакал та лисиця належать до вовчих. У цих тварин довгі кінцівки з невтяжними кігтями. Під час бігу вони спираються лише на пальці, мають гострі вушні раковини, довгий пухнастий хвіст. В цих тварин голова має видовжену морду, оскільки у них добре розвинений нюх. Свою здобич можуть дуже довгий час переслідувати. В Україні поширені вовки. Вовки утворюють зграї до 20-40 особин. Це сильні, спритні та розумні хижаки. Можуть бути небезпечними для тваринництва. Але вовки – це санітари природи. В природних умовах їх здобиччю стають хворі або старі тварини. Представниками котячих є кішка, рись, тигр, лев та інші. У цих тварин кінцівки також довгі, але кігті втяжні. На пальцях ніг розвинуті подушечки. Це тварини зі струнким, довгим, гнучким тулубом і округлою головою. На відміну від вовчих, котячі не наздоганяють здобич, а чатують на неї. Нюх у котячих розвинений гірше, ніж у вовчих, але зір та слух дуже гострі. Найкрупнішим за розмірами є тигр. Його занесено до Міжнародної червоної книги. Кіт лісовий, можливий предок домашньої кішки,
може жити в дуплах, норах борсуків чи лисиць. В Україні лісовий кіт іноді трапляється в Карпатському регіоні. На Поліссі та в Карпатах мешкає рись. Це рідкісна тварина, яку легко розпізнати за китицями на верхівках вушних раковин та коротким хвостом. У куницевих – укорочені кінцівки та видовжене гнучке тіло. Це тварини дрібних або середніх розмірів. Їх хутро здебільшого має тонке м'яке підшерстя. Багато видів добре лазять по деревах, але переважно ведуть наземний спосіб життя. Борсуки взагалі більшу частину життя проводять у глибоких норах. В чистих водоймах України зустрічається річкова видра. Живиться вона переважно рибою, а взимку – жабами. Серед куницевих – багато цінних хутрових звірів. Вони є об'єктами промислу та їх розводять на звірофермах. Ведмеді – це великі хижі тварини важкої статури. Вони мають дуже короткий хвіст і рухаються, спираючись на всю стопу, а не тільки на пальці, як представники вовчих та котячих. В українських Карпатах трапляється ведмідь бурий. Він живиться переважно рослинною їжею, мешкає у глухих лісах. Узимку бурий ведмідь впадає в зимовий сон у барлогах. Багато видів хижих тварин потребують охорони і занесені у Червону книгу України. Такі як горностай, тхори степовий і лісовий, норка європейська, перегузня, борсук, видра річкова, кіт лісовий, рись звичайна або європейська, ведмідь бурий. Хижі є важливими хижаками в багатьох екосистемах, діючи як контроль за популяціями своїх жертв. Їх видалення має серйозні наслідки для екосистеми. Ластоногі – це великі хижі-плацентарні савці, до яких відносяться морські котики, тюлені, морські слони, нерпи, морські леви, моржі та морські леопарди. Життя цих тварин здебільшого пов'язане з водним середовищем. Всі представники групи – відносно великі тварини. Довжина тіла становить від 130 до 650 см, а вага – від 45 до 3600 кг. Кінцівки відозмінені власти, які нагадують плавці. Характерна горизонтальна спрямованість назад задніх кінцівок. Волосяний покрив частково редукований. У процесі еволюції тулуб став оптичним. Під шкірою відкладається товстий шар жиру, який забезпечує терморегуляцію. Більшість видів не має зовнішньої раковини вуха, але слух розвинений добре. Вушні отвори при пірнанні замикаються. Ніздрі відкриваються тільки на час вдиху і видиху. Деякі види здатні до ехолокації. Головний мозок добре розвинений. Ластоногі повільні і незграбні на суші, але стають швидкими і граціозними при попаданні в водне середовище. Під водою можуть перебувати до 20-30 хвилин, занурюючись у глиб на сотні метрів. Ці тварини виходять на лід або суш в основному в період розмноження та линьки. Дитинчата народжуються покритими густим хутром. Ластоногі харчуються рибою, кальмарами, молюсками і ракоподібними. Проживають великими групами, влаштовуючи лежбища. В основному ластоногі мешкають в морях та океанічних водах, в областях з помірним і холодним кліматом північної та південної півкулі. В Україні дуже рідко трапляється тюлень-монах. Комерційні полювання на ластоногих заради м'яса, жиру, хутра, шкурок і бивнів завдало непоправної шкоди популяції. До того ж, багато тварин загинуло в результаті забруднення морського середовища. Отже, ви бачите, наскільки різними є представники савців. На сьогодні це все. Продовжимо наступного разу. На все добре!